Цей захід, власне, буде присвячений темі, яка на сьогоднішній день є досить актуальна в історичному середовищі. Це є тема відкритості архівів колишніх радянських спецслужб. Тобто це мова буде йти про архіви, архів Служби безпеки, Галузевий державний архів Служби безпеки, де зберігаються документи колишнього КГБ. І я прочитаю лекцію про те, які документи зберігаються, їхню кількість, їхню періодизацію, їхні типи, і як із цими документами працювати. Тобто, паралельно із тим буде охарактеризована проблема доступу до цих архівів, яка існує на сьогоднішній день, і ті практики, які історики в Україні використовують для того, щоб таки одержувати доступ до цих документів. Це є для всіх бажаючих. Річ у тім, що ці документи не тільки для істориків, а й для пересічних громадян, тому що дуже багато представників, багато українців і неукраїнців, які живуть в нашій країні, постраждали від радянського режиму. Були заарештовані, репресовані, розстріляні. І тому для всіх бажаючих, хто хоче довідатися про інформацію про свою родину, про репресії проти їх родин, ця інформація, яку я сьогодні викладатиму, вона буде корисною. Очевидно, оскільки це відбувається в стінах університету, то в першу чергу це буде для студентів і викладачів, для тих майбутніх науковців і для науковців, які зараз із тим працюють. Мені цікава сьогоднішня лекція, тому що вона дає нам змогу, як історикам, саме відкрити для себе архіви, відкрити якісь нові матеріали, дізнатися щось нове для себе, використати це в наукових дослідженнях. Тому я прийшов сюди, бо мені це цікаво і потрібно. Сьогодні має відбутися цікава лекція, яка для мене є досить актуальною, тому що те, що зберігається в архівах колишніх спецслужб Радянського Союзу, і та інформація, яка там є, дійсно важлива для нас, для молодих людей, для тих, які дійсно хочуть знати правду про своє минуле і про колишнє минуле своєї держави. Особисто, взагалі, я полюбляю взагалі сучасну історію, і 19-те, 20-те, 21-те століття, і тому архіви, зокрема, є таким, сказати можна, особливою літературою, де можна дізнатися цікаві факти, які є абсолютно засекречені. Оскільки я історик, тому мені особливо цікаво дізнатися та історія, яка є прихованою, оскільки ми знаємо, що в історії є багато білих плям, які не дають можливість актуально і об'єктивно дослідити історію України. До нас звернулися якраз представники музею тюрми Тюрмина-Ланського, і вони запропонували студентському науковому історичному товаристві провести такий захід. Ну, звичайно, ця тема для всіх істориків має бути цікава, тому що дослідження архівів КГБ – це є, напевно, така сторінка історії України, і саме з архівів КГБ можна дізнатися дуже багато цікавої інформації. Власне, співробітники, наукові співробітники Тюрмина Лонського, в них в цьому є дуже великий досвід, і вони можуть цим поділитися з студентами, істориками і з викладачами нашими. Тобто тому ми вирішили піти їм на зустріч і організувати такий захід. Ну і, звичайно, викладачі відгукнулися, всім було цікаво, цікава ця тема, і студентів, як бачимо, зібралося досить багато. Тобто всіх ця тема цікавить. Тут, в цьому залі, зібралися не просто студенти історичного факультету, які мріють нарешті скінчити цей університет, отримати диплом і піти геть. Тут зібралися історики, які, власне, є чи нема, але дуже амбітні і хочуть осягнути те, що, можливо, навіть і не вдається осягнути, але в цьому ваша й перевага, тому що ви не знаєте, де межа реального. Питання, для чого потрібні ці архіви? Багато хто говорить, тоді, що нам органічна історія, давайте згадувати приємне, а органічне забудемо. Але не все трагічне є в цій історії. Навпаки, в репресіях, в стражданнях ми можемо побачити дуже багато прикладів героїзму і самопожертви. Те, що формує нас як людей, хтось це вважає людськими чеснотами, хтось християнськими принципами, це по-різному називають, але так чи інакше це є.